Ми робимо капітальний ремонт дороги. В даний момент час йде укладка з місі на заїзді. Зараз займаємося для воєнних, робимо саме основне. По мінімально робимо, укладуємо асфальт, де треба. Укладуємо качественно, дорога прослужить, дай Бог, внукам достанеться. Дорога 5 балов по 5-бальной шкале. Время тяжелое, но хорошо, что ремонтируют дороги. Час зараз тяжкий, але дороги ремонтують, і це дуже потрібно. Для воєнних і в цей час це дуже гарно. Наразі відремонтовано 2 кілометри у всіх шарах і 2 кілометри у нижньому шарі. Цей ремонт відбувається для логістичних цілей, транспортувати поранених бійців, гуманітарних коридорів і зручності простих селян та мешканців міста. Відбувається капітальний ремонт одної із, скажімо, нитки, яка поліпшує і скорочує транспортний шлях на 20 кілометрів з напрямку Покровська до Дружківки, до Краматорську. Той напрямок. Там відбуваються 3 ділянки по 2 кілометри капітального ремонту. Там дорога була вщент зруйнована, вона потребувала капітального ремонту ще декілька років тому. Перед цим ми робили там капітальні ремонти і вже було прокладено там близько 18 кілометрів доріг. І це є одна із логічних складових завершення маршруту. Раньше здесь был старый мост, который был взорван. Мы подрядились восстановить движение через речку. Вот. Сейчас, в данный момент, вот видите вы, одна опора практически готова уже. Шкафная стена и опора. Дальше вот там вот можно видеть следующая опора. Вот колонны готовы. На данном этапе выполняются работы по бетонированию ригелей. З правої сторони вже рігель майже готовий, з лівою ми закінчимо в'язати каркас арматурний, для того, щоб, так сказати, сполучення було між селами. Працюють бригада хлопців, які знають свою справу, які йдуть згідно графіку, відставань немає, погода нам допомагає. Я думаю, роботи будуть виконані, міст побудований вчасно. Ще з минулого року, з деокупації територій на Лиманщині, з осени почали робити ямковий ремонт для того, щоб з'єднати від Святогірська до Лимана, покращити складову, тому що рік не було обслуговування, дороги були зруйновані вщент. Почалося з минулого року, в цьому році воно продовжилось. Були виконані роботи в рамках експлуатаційного утримання в сторону Харківщини. Декілька ниток було зроблено доріг для покращення пересування як і громадського транспорту, так і евакуаційного транспорту, швидких допомог.